партнер показу магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Це знову ми. Так, знаю, попередній випуск ще не всі подивились, але ми вже підігнали вам свіжий Play News, в якому я, Оксана Зорка, розповім вам про смерть сервісу Steam Spy, нескінченні DLC, лауреатів премії BAFTA та багато іншого. Поїхали! Дядько Гейб убив Greenlight і контроль якості продаваних товарів. Дядько Гейб убиває Доту і CSGO. А днями із свіжим оновленням Стіму дядько Гейб вбив і популярний сервіс Steam Spy. Сергій Гальонкін, український ігровий експерт і аналітик, який наразі працює в Epic Games, створив Steam Spy у 2015 році. І той доволі швидко став корисним знаряддям для розробників, журналістів, аналітиків та й загалом усіх, кого цікавила купівельна статистика ігор у Steam. Усе це було можливим завдяки відкритості даних, хто, де і якими іграми володіє. Тепер же нове оновлення змінило налаштування приватності і за замовчуванням приховує інформацію про ігри на вашому акаунті, що фактично унеможливлює роботу будь-якого сайту зі збору статистики. Єдиний спосіб усе порятувати – це щоб всі користувачі Steam або додалися в друзі до Сергія, або вручну змінили налаштування приватності. Але таке, на жаль, навряд чи станеться. Прикро, звісно. Можливо, на все це вплинув скандали з Фейсбуком, можливо, комусь незручно перед друзями за 3000 годин, проведених у якомусь клікері. Тож вони попросили Гейба їх порятувати. Але хай там як варто подякувати Сергію Гальонкіну за його працю, котра обернулася появою багатьох чудових ігор у Steam. Якщо ви гадали, що з виходом на ПК ви отримали повну версію Final Fantasy 15, Square Enix з радістю вас розчарує. Видавництво днями оголосило, що наступного року гра отримає ще 4 платних доповнення. Побічна історія про Зоряну Чуму, побічна історія про Ардіна, побічна історія про Луну і, увага, альтернативну кінцівку гри. Хоча у випадку 15-ї фіналки варто робити повністю альтернативну сюжетну кампанію, на зміну вселенському кристалічному закадровому кавелдику, який там є зараз. Все це повинно вийти у першому півріччі 2019 року. А до цього часу в грі ще мають з'явитися редактор персонажа для кампанії, редактор рівнів, підтримка модів та майстерні Steam. Ну і плюс кооперативний режим гри десь восени почнуть продавати окремо та докинуть туди нові випробування і рейдових босів. Втім, обіцянкам Square Enix давно вже нема підстав вірити. Тому поживемо і побачимо, що, коли і в якому стані дійде до гравців. Британська академія кіно і телевізійного мистецтва, попри усталену назву, давно вже дружить з ігротворенням. І от у ніч на 13 квітня була вручена чергова порція золотих масок для найкращих ігор минулого року, на думку британців. Найбільше нагород здобула Hellblade: Senua's Sacrifice. Її визнали найкращою британською грою, віддали перемогу у номінаціях «Гра, яка є чимось більшим, ніж просто розвага», «Найкраща художня робота» та «Найкращий звук». Амеліну Юргенс визнали найкращою акторкою за втілений образ Сенуї. Стосовно інших номінацій, то маску за найкращий несиквел дістала Horizon Zero Dawn. Cuphead нагородили за найкращу музику. Нінтендівські Super Mario Odyssey та The Legend of Zelda отримали нагороди за найкращий геймдизайн та інновації відповідно. Чудову головоломку Горгоа визнали найкращим дебютом. Divinity Original Sin 2 нагородили за найкращий мультиплеєр, а Night in the Woods заслужено отримала нагороду за найкращу історію. Ну і найголовніше – гра року. Нею британська академія назвала What Remains of Edith Finch. Так, і ми теж здивовані. А от приємне це здивування чи не дуже – пишіть у коментарях. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Відеоогляд «Виживастика Сабнафтика», відеоогляд фільму «Першому гравцю приготуватися», в якому Антон не тільки балакає, а ще й розігрує одноіменні книги. І, в принципі, все.
Так, мало, знаю. Отакі ліниві сраки наші хлопці. Втім, на нашому Twitch-каналі у записах є запис проходження оновленої «Метро 2033». Там було сказано і показано чимало такого, за що його не варто публікувати на нашому лайв-каналі. Тож покваптеся самі все побачити і почути, адже за два тижні ці записи зникнуть. Ну і чергове нагадування, що 9 і 10 червня у Києві відбудеться фестиваль «Відеоспека-2018», який на всіх інших ресурсах «Відеожара», тому що так уже зареєстрували цю назву. Тож, якщо ви бажаєте зустрітися зі своїми улюбленими відеоробами і загалом приємно провести час у компанії однодумців, за посиланням в описі до цього відео ви можете знайти розклад та усі подробиці проведення фестивалю «Відеоспека». Цього тижня третій відьмак на PS4 нарешті отримав патч, який поліпшив оптимізацію, локалізацію, графіку та нарешті додав підтримку HDR. Що приємно, ця технологія запрацює не лише на PS4 Pro, а й на звичайних версіях консолі. Свіжий патч для стратегії Warcraft 3 нарешті додав підтримку широкоформатних моніторів, а ще починаючи з цієї версії, гра більше не запускатиметься на Windows XP. А от стратегія Galactic Civilizations цього тижня отримала, окрім безкоштовного оновлення, ще й платне доповнення інтриги, яке додасть до гри систему урядів, галактичні кризи, міжпланетну службу новин та багато іншого. Навіть карткова Hand of Fate 2 і та теж отримала оновлення з нескінченним режимом, яке додасть нові варіанти розвитку до вже пройдених вами квестів. Не повірите, але це знову про доповнення оновлення. Наступного місяця EVE Online отримає доповнення у прірву, яке подарує гравцям нову локацію, нову ворожу фракцію та жменю нових і доволі коштовних ресурсів. Обмежені часом ліцензії на музику продовжують завдавати удар по іграм. Цього тижня пострадала GTA 4. Втім, Rockstar не сидітиме склавши руки, а на зміну усунутим композиціям ліцензує щось нове у тематиці тих же радіостанцій. Ретро-платформер Shovel Knight подолав позначку в 2 мільйони проданих примірників. Найбільше лицарів лопати, майже півмільйона, продалося на ПК. Проте найприбутковішою для розробників виявилася версія для Nintendo Switch. Друге доповнення для Destiny 2 отримало і назву, і дату релізу – Warmind. Саме так називається остання спроба розробників піднятися з дна. Вийде воно 8 травня, а перший трейлер нам покажуть 24 квітня. Симулятор культиста – карткова гра для одного гравця з купою можливостей, високою реграбельністю та одним з найкращих речень, які можна знайти в іграх, з'явиться у продажу 31 травня. Судова Леслі Бензіса, продюсера GTA 5, який вимагав від Rockstar і Take-Two 150 мільйонів доларів, нібито заборгованих йому роялті, закінчилася поразкою пана Бензіса. А тим часом сама GTA 5 стала найприбутковішим розважальним продуктом в історії, принісши своїм розробникам 6 мільярдів доларів прибутку. А попередній рекорд належав кінофільму «Віднесені вітром», який з урахуванням інфляції встиг заробити понад 3 мільярди доларів. 30 квітня, після 4 років маринування, дочасний доступ Steam покине виживастих The Forest, заодно отримавши підтримку геймпада, нові споруди, гору поліпшень та збільшення ціни на 5 доларів. А от Conan Exiles 8 травня подорожче аж на 10 доларів. Втім, за рік перебування в дочасному доступі гра отримала масу нових функцій, 2 нових регіони, суттєво поліпшену бойову систему та багато іншого. Dauntless – вона ж лайтова і безкоштовна версія Monster Hunter – 24 травня вийде у стадію відкритого бета-тесту і туди, за словами розробників, вже зареєструвалося понад 700 тисяч гравців, включно із нашою редакцією. Усього за два тижні A Way Out продалася накладом у понад мільйон примірників. А це означає, що в неї зіграло 2 мільйони людей. От то, напевно, у менеджерів Electronic Arts серце стискалося, коли вони рахували, скільки ж грошей було втрачено. The Banner Saga 3 вийде 24 липня на всіх актуальних платформах, а власники PS4 та Xbox ще й зможуть придбати дискову версію, де буде відразу вся трилогія. Мережею шириться один із найгірших вірусів-вимагальників на світі. Він блокує доступ до всіх ваших файлів і не відпустить їх, доки ви не зіграєте у PlayerUnknown's Battlegrounds. От, чесно, краще би вже заплати, ніж, ну, ви зрозуміли. На цьому все. З вами був Плинюс. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. І, звісно ж, окрему подяку усім тим, хто підтримує нас на Патреоні.
Ставте вподобайки, тисяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте play.ua.net і дбайте про свою приватність, поки цього не зробив хтось інший.